Не робити цього, це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони в більшості в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які в субкультурах, так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку, нам завжди бракувало місця, де ми можемо, як то кажуть, тусуватися, незалежно від, ну що Палац культури – це більш така помпезна, скажімо так, офіційна будівля, де відбуваються основні такі. А от саме такого муравейника, де би молодь себе почувала, ну, вільно, не зажато, щоб там не було, там, я начальник, туди не стань, туди не йди, це не можна брати. Там. Тобто, все це робиться для того, щоб тут просто створити от такі середовище, таке, як вдома. І сам музикант, і знаю, які труднощі, скажімо так, є в тих чи інших творчих особистостей, і взагалі таких креативних людей. Це брак певних знань, ресурсів, фінансів, зв'язків, досвіду, як просувати маркетингу там, так? І тому цей заклад ми хочемо зробити таким майданчиком, таким пілотним проєктом. Плюс ми пишемо проєкти, вже подали 3 проєкти. 2 на обласний конкурс мікрогрантів, музикальна лабораторія там, і творча майстерня, і на House of Europe, і на Український культурний фонд. Тобто ми фандрейзингом шукаємо додаткові, звичайно, тому що для міста, кажу, це дуже, дуже накладно.